Олів'є, оселедець під шубою, шампанське, мандарини, канапки з ікрою та торт. Це традиційний набір пересічного українця для святкування Нового року. Хтось купує продукти на ринку, дехто в супермаркеті, а є й такі, хто замовляє їх у інтернеті. Де найвигідніше робити покупки, намагаємося з'ясувати просто зараз. Зі списком найнеобхіднішого вирушаємо спочатку до магазину. Кількість та вагу продуктів розрахували приблизно на 2 осіб. За підрахунками, якщо купувати продукти в магазині, миска традиційного новорічного олів'є обійдеться нам приблизно у 170 гривень. Шуба дещо дешевше, неповна сотня. Новорічні канапки з ікрою коштуватимуть щонайменше 310 гривень, торт – 200. До цієї суми додаємо 50 гривень за кілограм мандарин, 110 за пляшку шампанського. Якщо взяти ще кілограм м'яса, тоді на Новий рік доведеться витратити в середньому 1150 гривень. Вартість свята з магазинними продуктами ми підрахували. Аби з'ясувати, чи буде воно дешевшим, якщо скуповуватися на ринку, вирушаємо туди. Купляють дрогобицьку, купляють рублену. Оця чорна дуже у нас добра, м'яконька, смачна ковбаска. Грудінка домашня, шинка домашня. Саме такі домашні вироби беруть. Серделька дуже у нас така популярна. От це клементин Іспанія. Іспанія. Так, 45 гривень. Теж клементин, це італійський. А лимон турецький, тонкий шкіра, хороший. Великий попит тут і на морепродукти. Продавці твердять, кращої якості, ніж на ринку, не знайти. Тому що в магазині такої свіжої якості не буде ніде. Тому що у нас дуже великі, багато людей дуже. І приходять, забирають, і ми знову свіже постачаємо. А чи можна торгуватися, чи там більше беруть? Ну, ясна річ. Може людина собі взяти більше і буде дешевше. Зекономити на ринку можна, але не багато. Вартість продуктів у порівнянні з минулим роком суттєво зросла всюди. Ті товари більш тривалого зберігання, наприклад, там шампанське, ікра, то можна їх купити трошки заздалегідь, хоча б там за тиждень, так? Тобто ви будете мати час подивитись, де є нормальніша ціна. Можливо, у вас і біля дому ціна більш приваблива. А от щодо товарів, для яких термін придатності менший, можна купити за кілька днів до свята. Проте низькі ціни – це не завжди якісна продукція, кажуть у Держстандартметрології. Тож закликають бути максимально уважними. Читайте етикетки, навіть дрібним шрифтом. Чим більше читаєш етикетки, тим більше про це розумієш. Виробник, як правило, майже всю інформацію наносить на етикетках. Може дуже-дуже рідко в випадках бути вона не зовсім достовірна, але вони стараються. Тому що по цьому, по етикетці можна виробника перевірити, тому читайте. В першу чергу, термін придатності. Варто бути особливо обачними до новорічних канапок з ікрою. На цю продукцію, відзначають фахівці, у виробників є свої фокуси. Є ікра осетра і ікра щуки. Вся ця ікра є веганська їжа, і вона призначається для кремів. І вона на вигляд, можемо сказати, що дійсно справжня ікра, але в даний час вона це зовсім не є рибний продукт. Та попри ріст цін, люди активно готуються до зустрічі Нового року. Я готовий витрачати незалежно скільки на емоції, драйв, ще щось. Але не на їжу. Їжа – це якась, не знаю, ну, олів'є з'їм, окей, і все. Ми про гроші не думаємо. Ми купимо все, що любить наша родина. Червона рибка буде, та олів'є, звичайно, традиційне. Ну, не знаю, десь в районі 3000. А якщо вдома святкувати, там, олів'є, такі якісь мандаринки, конфетки, ананаси. Все, як завжди, по стандарту. Десь, напевно, порядки був 2000 на новорічний стіл. А страви, які стандартно, якесь м'ясо, якісь салатики, якісь канапочки з червоної рибки, щось таке. Олів'є теж буде. По-любому. Олів'є. Олів'є – це 100%. І скільки готові витратити? На олів'є? На Новий рік це десь коло 3000 точно. А от де зекономити не вдасться, то це ресторани та розважальні заклади. За новорічну ніч тут доведеться викласти щонайменше 4 тисячі гривень за особу. Назарій Шмігіль, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».